Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 487, і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння, і дано 6 рівнянь. Давайте розглянемо перше з них. І так, треба знайти невідомий множник x в рівнянні 12 помножити на x дорівнює 432. І так, для того, щоб нам знайти невідомий множник, треба добуток 432 поділити на відомий множник. Відомий множник у нас 12. Тобто записуємо: невідомий множник x дорівнює добуток 432. Треба поділити на відомий множник. Він у нас 12. І так, давайте виконаємо цю вправу в стовпчик окремо, наприклад, десь тут. Запишемо: 432 поділити на 12. 43 на 12. Тут 3 цілих поміщається. 3 помножити на 12. 3 помножити на 2 – це буде 6. 3 помножити на 1 – буде 3. Віднімаємо. Отримуємо. Від 3 6 відняти не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду. 13 мінус 6 буде 7, 4 мінус 3 буде 1, і одиничку ми позичили б то 0, 0 ми на початку не пишемо, зносимо двійку, 72 на 12, треба взяти 6, 6 на 2 – 12, 1, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, а 6 помножити на 1 – 6 плюс 1 – 7. Віднімаємо. Отримуємо 2 мінус 2 – 0, 7 мінус 7 – 0, тобто буде 0. Тобто наш невідомий множник x дорівнює 36. Давайте розглянемо друге рівняння. Тут також у нас x – невідомий множник. В рівнянні 22 помножити на x дорівнює 8008. Як і в першому випадку, в першому завданні, для того, щоб знайти невідомий множник x, треба добуток, це 8008, поділити на відомий множник 22. Так, давайте виконаємо цю вправу окремо. Тут стовпчик 8008. Поділимо на 22. І так, 80 поділити на 22, тут 3 цілих поміщається. 3 помножити на 2 – 6, 3 на 2 – 6, тобто 66, віднімаємо. Від 0 – 6 віднімати не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 10 мінус 6 – це 4, а тут 8 мінус 2 – 8 мінус 6 – 2, а одиничку ми позичили, 2 мінус 1 – 1, 14, так, зносимо 0, так, якщо 66 – це трійку ми брали, а тут 140, то сміливо можна брати 6, 6 на 2 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 6 на 2 – 12 плюс 1, тут 13. Віднімаємо. Маємо. Від 0 2 відняти не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду. Маємо 10 мінус 2 – 8. А тут 4 мінус 3 – 1. Одиничку ми позичили, тобто 0. І 1 мінус 1 – 0. Нулі не пишемо на початку. Зносимо вісімку. Тут беремо 4. 4 на 2 – 8, 4 на 2 – 8, маємо 88, віднімаємо, тут у нас 0. Тобто невідомий множник x у нас буде дорівнювати 364. Так, давайте тепер розглянемо третє рівняння. Тут x, невідомий множник x, множиться на відомий множник 16, і у нас добуток 0. Любе число, яке множиться на 0, буде 0. Тобто
x повинно дорівнювати нулю. Але давайте це перевіримо. І так, для того, щоб знайти невідомий множник x, нам треба добуток 0 поділити на відомий множник 16. Але 0 поділити на 16 – це буде 0. Тобто x дорівнює 0. Давайте тепер розглянемо четверте рівняння. І так, x поділити на 27 дорівнює 38. І так, для того, щоб нам знайти невідоме ділене, так, ділене у нас x, треба дільник помножити, треба ділене 38 поділити на частку. Перепрошую. Треба частку помножити на дільник. Тобто ми маємо x, це у нас невідоме ділене, дорівнює. Треба частку 38 помножити на дільник 27. Давайте це зробимо в стовпчик окремо. Маємо 38 помножити на 27. Так. І це у нас дорівнює 7 у 8 – 56. 6. Пишемо 5. Запам'ятовуємо. 7 помножити на 3 – 21 плюс 5 – 26. Є. 2 помножити на 8 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – 6 плюс 1 – 7. Складаємо. Тут у нас 6. 6 плюс 6 – 12. 2 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 2 плюс 7 – 9. Плюс 1 – 10. Тобто отримуємо 1026. Тобто наш x дорівнює, так? Тобто невідоме ділене x дорівнює 1026. Є. Давайте розглянемо тепер рівняння з п'ятого завдання. І так, x поділити на 192 дорівнює 0. Ну, зрозуміло, що x повинно дорівнювати 0, бо тільки 0 поділити на число буде 0. Давайте це перевіримо. І так, для того, щоб знайти невідоме ділене, тобто x, треба частку 0 помножити на дільник 192. Любе число, яке множиться на 0, буде 0. Тобто x дорівнює 0. І так, переходимо до рівняння із шостого завдання. Тут 912 ділиться на x і дорівнює 24. І так ми маємо 912 – це ділене, x – це дільник, і 24 – це частка. Для того, щоб знайти невідомий дільник x, так, треба ділене, тобто 912 поділити на частку, тобто на 24. Давайте це зробимо окремо в стовпчик. І так маємо 912 поділити на 24. І так, 91 на 24 – це 3. 3 на
4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 3 на 2 – 6 плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Від одиниці 2 відняти не можна. Позначаємо одиничку із старшого розряду. 11 мінус 2 – це 9. Тут 9 мінус 7 буде 2, але одиничку ми позичили із старшого розряду, отримали тут 1. І зносимо число 2. Так, тут беремо число 8. 8 на 4 – 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, плюс 3 – 19. Віднімаємо, маємо 0. Тобто x це у нас дільник дорівнює 38. І так давайте запишемо відповіді. І так, в першому завданні x дорівнює 36, у другому x дорівнює 360. 4. В третьому завданні x дорівнює 0. В четвертому завданні x дорівнює 1026. В п'ятому завданні x дорівнює 0. І в шостому завданні x дорівнює 38. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.